Na program zaprasza firma Extral Aluminium, producent profili aluminiowych. Dzień dobry, przyjaciele! Dobrego dnia, друзі! Що там у вас? Co tam u was? Все добре? Wszystko dobrze? Ми продовжуємо наші базові польські фрази. І тоді ми закінчили у попередній програмі на фразах «так» і «ні». Пам'ятаєте? А тепер давайте перейдемо до такої фрази. «Przepraszam». Пам'ятаєте, ми вже писали це слово на дошці. «Przepraszam» то означає «перепрошую». Теж дуже важливе і корисне слово. Давайте запишемо. Давайте подивимося. Przepraszam, перепрошую. А якщо хтось в нас перепрошує, а ми хочемо сказати, та все в порядку, нічого страшного, то можемо сказати такою фразою. Nic nie szkodzi. Nic nie szkodzi. Давайте запишемо. Ось таким чином виглядає ця фраза «Nic nie szkodzi». Нічого страшного, все в порядку. А тепер запишемо з вами ще деякі слова, коли ми хочемо позначити, де що знаходиться. По-перше, візьмемо такі прості слова «тут» і «там». «Тут» можна сказати двома способами. Можна сказати «ту», а теж можна сказати «тутай». Давайте запишемо. «Ту», «тутай». Це означає «тут». А якщо ми хочемо сказати, що щось знаходиться десь там, то там це буде таке саме слово і у польській мові. Там. Запишемо. Там. А тепер додамо ще трохи слів на позначення місця знаходження. Я пропоную вам намалювати такий кружочок невеличкий. Ну, майже ідеальний кружочок. Ну, майже. І якщо, припустимо, будемо малювати такі зірочки. Давайте намалюємо зірочки тут, з правої сторони, і тут, з лівої. Дивіться, маємо дві зірочки, справа і зліва. І, власне, якщо ми хочемо сказати, що щось знаходиться справа чи зліва, то польською мовою справа буде направо, а зліва буде налево. Давайте запишемо. Направо,
На лево. Далі, що ще можемо вказати? Давайте позначимо отут зірочку, отут зірочку і ще отут, посередині. Дивіться, в нас скоро така сніжинка з вами вийде. Так. Бачите, оця зірочка, вона є наверху, оця є внизу, а ця посередині. Тож, якщо ми хочемо сказати, що щось знаходиться наверху, зверху, то це є польською мовою «на гуже». Зверху – на гуже. Якщо хочемо сказати, що щось знаходиться знизу, це є польською мовою «на доле». І що нам залишається? Залишається зірочка усередині. Так от, усередині, посередині – це є вираз «на щротку». Давайте тут якось охайненько запишемо. На щротку. На щротку. Посередині. Супер, чудово. З цими фразами ми теж розібралися. А тепер ми все це стираємо і будемо вчитися представлятися, представляще. Для того, щоб представитися, нам, звичайно, потрібно назвати своє ім'я чи ім'я і прізвище разом. Як ми можемо це зробити? Наприклад, я можу представитися кількома варіантами. Я можу сказати «Єстем Кася», можу сказати «Мам на ім'я Кася», а можу сказати, називам ще Катерина Богарнікова. Давайте запишемо ці вирази. Так, маємо «єстем», «мам на ім'я» і залишається вираз «називам ще». І тепер трохи розберемося. «Єстем» – це слово означає українською «я є». Тобто «я». Наприклад, якщо я кажу «єстем Кася» чи «єстем Катя», так, візьмемо українське моє ім'я, «єстем Катя», так, то зазвичай після цього слова я кажу саме ім'я. Хоча теж можна сказати ім'я і прізвище. «Єстем Катерина Богарнікова». Але зазвичай просто даємо ім'я. «Єстем Катя». Далі. Маємо таку фразу «мам на ім'я». Моє ім'я
і далі теж промовляємо своє ім'я. Наприклад, я можу сказати «мам на ім'я Катя». Прізвище нам тут не потрібно, тому що ми, власне, маємо у цій фразі слово «ім'я», так? Ми наголошуємо на тому, що нас цікавить саме ім'я. Тому можемо сказати «мам на ім'я». Я, наприклад, скажу «Катя», а ви, кожний, скажете своє ім'я. І ще в нас залишається така фраза. «Називам ще». «Називам ще». І пам'ятаєте, як я сказала? «Називам ще». Я сказала і ім'я, і прізвище. Взагалі-то з цією фразою ми можемо сказати або просто прізвище. Так, я можу сказати «називам ще Бохарнікова». І теж можемо сказати ім'я і прізвище. «Називам ще Катерина Бохарнікова». Добре, що в них немає ім'я по батькові, так? Бо це було б ще, наприклад, дві чи три фрази. Тому застосовуємо ім'я і прізвище. То ще раз, на моєму прикладі. Єстем Катя, мам на ім'я Катя, називам ще Катерина Бохарнікова. І вже ім'я своє я теж проговорюю такою, у такій повній формі. А тепер я вам зачитаю декілька діалогів, і ми їх теж запишемо. Тож так. Перший діалог. Честь! Як маєш на ім'я? Привіт! Яке твоє ім'я? Мам на ім'я Дієго, а ти? Моє ім'я Дієго, а ти? А твоє? Мам на ім'я Емма. Моє ім'я Емма. Давайте запишемо. Може, навіть виділимо і іншим кольором, то будемо писати, так? Відмітимо, що в нас це буде перший діалог. Так, вже маємо першу строчку, перший рядочок. Честь, як маєш на ім'я? Пишемо другий. Другий рядочок. Мам на ім'я Дієго, а ти? І залишається в нас третій. Ну що ж, в нас вже є готовий на дошці перший діалог, і давайте тепер разом вже його прочитаємо. Честь! Як маєш на ім'я? Привіт! Яке твоє ім'я? Мам на ім'я Дієго. А ти? Моє ім'я Дієго. А ти? В сенсі «а твоє?» Мам на ім'я Емма. Моє ім'я Емма. Так, це вже маємо. Тепер я вам зачитаю другий діалог. Як ще називаш? Як тебе звуть? Називам ще Емма Томпсон. А як ще пані назива? Мене звуть Емма Томпсон. А вас як звуть? Називам ще
Анна Сова. Мене звуть Анна Сова. Давайте запишемо. Маємо трішечки звільнити місця, так, для наступних діалогів. Сподіваюся, що ви встигли все записати. І відмічаємо, що це в нас буде діалог другий. Так, і пишемо. Перша наша фраза, перший рядочок. Як ще називаєш? Так, це вже маємо. Далі що в нас тут? Називам ще Емма Томпсон. А як ще пані назива? Так. І остання відповідь. Називам ще Анна Сова. Так. Вже маємо і другий діалог на дошці, тож давайте і цей діалог разом прочитаємо. Як ще називаєш? Як тебе звуть? Називам ще Емма Томпсон. Мене звуть Емма Томпсон. А як ще пані назива? А вас як звуть? Називам ще Анна Сова. Мене звуть Анна Сова. І от бачите, після цієї фрази «називам ще» в нас надаються ім'я і прізвище. Так? Тут маємо Емма Томпсон, а тут маємо Анна Сова. А пані... Це ми так ввічливою формою звертаємося до жінки. Так? Наприклад, ми не можемо їй сказати на форму «ти», так? «Як тебе звуть?». Може, це якась директорка, а може, це вчителька, а може, просто жінка, якої ми не знаємо. І ми не можемо до неї отако казати на «ти». Так? Маємо проявляти ввічливість. Тому, наприклад, до чоловіка це було б слово «пан», а до жінки ми застосовуємо слово «пані». Саме тому маємо такий переклад. А як ще пані назива? А як вас звуть? Бо йдеться саме про жінку, до якої ми говоримо, не про якусь там третю пані, так? А це просто така зворотня форма. Добре. Другий діалог ми вже маємо. І в нас залишається ще один діалог. Як пан мана ім'я? Як вас звуть? Яке ваше ім'я? Мам на ім'я Марек. Моє ім'я Марек. Як ще пан назива? Як вас звуть? Називам ще Сольський. Мене звуть Сольський. Мається на увазі моє прізвище Сольський. Тож давайте і цей діалог запишемо.
Так. Робимо позначку, що це діалог третій. І перше наше питання. Як пан мана ім'я? І він відповідає: «Мам на ім'я Марек». І тоді йде наступне запитання. Як ще пан назива? І він відповідає: «Називам ще Сольський». Так, дуже добре. Ну і третій діалог вже теж є на дошці. Давайте читати. Як пан ма на ім'я? Яке ваше ім'я? Мам на ім'я Марек. Моє ім'я Марек. Як ще пан назива? Як вас звуть? Мається на увазі прізвище. Називам ще Сольський. Мене звуть, чи сенсовно моє прізвище, Сольський. Так, і бачите, вже стосуємо тут слово «пан», тому що ми ввічливою формою звертаємося до чоловіка. І теж не можемо йому сказати «ти, як тебе звуть», так? Тому що, можливо, він поважного віку, можливо, це просто незнайомий нам чоловік, і ми маємо ставитися з поважанням. Тому застосовуємо слово «пан». Як пан мана ім'я, так? І бачите, питання, тут йдеться про саме ім'я. Тому він і відповідає тільки за ім'ям, так? Мам на ім'я Марек, моє ім'я Марек. А коли далі йде питання, як ще пан назива, так, як вас звуть? Звичайно, що то така конструкція, що можна сказати ім'я і прізвище, але як він вже сказав ім'я у попередній відповіді, то тепер можна сказати тільки саме прізвище, що він і зробив. Бо він відповів: «Називам ще Сольський». Мене звуть, а має на увазі моє прізвище Сольський. Чудово! Бачите, ми вже розбираємо з вами цілі діалоги. Ще кілька діалогів чекають на нас у наступній програмі, а тепер ми повертаємося до наших завзятих тореадорів. Тож пам'ятаєте, наприкінці нашої попередньої програми була така якась дивна історія з цим цуценям, що ніби якийсь фашист вкинув його до колодязю. Останнє речення тоді було таким. Цуценя, схиливши на бік голову, глянуло спершу на Яву, потім, перехиливши на другий бік, глянуло на мене і заметляло хвостиком, очевидно, дякуючи за порятунок. Знайомство відбулося. Ми одразу сподобалися одне одному. «Гайда на річку!» – сказав Ява. «Треба помити Собакевича. Бач, який!» Те, що він Собакевич, а не Шарик, Полкан або Жучка, не викликало вже ніякого сумніву. Ім'я, жартома дане йому Явою у смердючій темряві колодязя, пристало до нього одразу й назавжди. Ми побігли до річки. Підводний човен з плоскодонки навічно потонув у забутті. Розділ другий. Вермахт. 20 залізних. «Рень і Завгородній, вийдіть з класу! Скоро ви корову на урок приведете!» –
зривщики дисципліни. Порушуєте мені навчальний процес. Я на вас директору скаржитись буду. Галина Сидорівна вся аж кипіла. Здавалося, що в неї навіть пара йде з рота. Ми покірно потеліжилися за двері. У коридорі Ява розстебнув сорочку, нахилився, і Собакевич вискочив з його пазухи на підлогу і замитляв хвостом, ніби нічого не сталося. «Теж іще», – докірливо сказав йому Ява. «Не міг помовчати. Не тебе ж питали, а Павлушу. Чого вискочив, як Пилип з конопель?» Собакевич винувато схилив голову набік. Мабуть, він зрозумів, що підвів нас. Галина Сидорівна спитала мене урок. Я встав, пригадуючи, знаю я його чи не знаю, і за звичкою штовхнув Яву. «Підказуй», – мовляв. І тут Собакевич, що сидів у Яви за пазухою, вистромив через розстебнений комір голову і на весь клас. «Гав!» У класі регіт. І Галина Сидорівна, звичайно, образилась. Кому приємно, щоб на нього гавкали? Вона дуже сувора, Галина Сидорівна, і дуже любить нас виховувати. «Нічого, переживем», – сказав Ява. «Но могли ж ми його лишити на призволяще, щоб знову хтось у криницю вкинув?» Вже виходячи на двір, я побачив на табуреці біля дверей шкільний дзвоник. Баби Марусі, що керувала дзвоником, калатаючи ним з уроків і на уроки, не було видно. Рішення прийшло блискавично. Я злодійкувато озирнувся, цуп, і дзвоник уже в мене під сорочкою. «Хай учаться, як такі розумні», – підморгнув Яві. «Не треба їм перерви, обійдуться». «Молодчинка», – похвалив мене Ява. «Іначе хто кухоль теплого молока вилив за пазуху. То радість теплом розлилася в грудях. Нечасто мене Ява хвалить. Ми – хаміль-хаміль і в кущі пусковій за школою. У самісіньку гущину забрались, аж під стіну сарая. Темно тут, затишно, надійне місце. Хай тепер найдуть. Ото паніка буде. Не кінчаться сьогодні уроки. Аж до завтра вчитимуться. Без дзвоника як вони як без рук. У навчальному процесі дзвоник – основна річ», – сказав я, виймаючи з-під сорочки шкільне калатало. «Це ти красиво придумав, молодчинка», – мовив Ява, і взяв у мене з рук дзвоника. Я відчував, що йому було трохи прикро, що то не він придумав. Він звик усе сам придумувати. «О, знаєш що?» – стрепенувся він раптом. «Ми його Собакевичу на шию привісимо, га?» «Здорово», – сказав я, хоч і не второпав, для чого це треба. Але я був би останньою свинею, аби не сказав, що це здорово. Він же мене хвалив. «У тебе немає якоїсь шворки або що?» – спитав Ява. Кинувся я по кишенях. «Нема». «От чорт! І в мене нема. Слухай, а давай пасок. Отаке, а штани? Тож не назовсім, рукою подержиш. Якби в мене були на паску, а не на шлейці, я б хіба...» Позаяк я був сьогодні молодчинка, відмовлятись просто не мав права. Зітхнувши, я зняв паска, і Ява ловко почав прилаштовувати дзвоника Собакевичу до шиї. «Здорово! От здорово ми придумали!» – повторював він. І раптом за стіною сарая ми почули таке, що вмить примусило нас забути про дзвоник, про Собакевича, про все на світі. Сарай то був уже не шкільний. Просто він задньою своєю стіною виходив у шкільний сад, у ті зарості Бузьку. Сарай належав дядькові Бурмилу, завзятому рибалці, що жив одинаком і майже весь час пропадав у плавнях на риболовлі. Ми аж вліпли в стіну сарая, притуляючись вухами до кострубатих неструганих дощок. То що ж там почули такого Павлуша та Ява, ми дізнаємося у наступній серії. Всього найлепшого, до побачення! Всього найкращого і до зустрічі! Na program zaprasza firma Extral Aluminium, producent profili aluminiowych.